Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі «Тема дня» перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. У неділю 18 квітня о 12 годині у Дніпровському музеї боротьби за Україну відбудеться меценатський захід, який має назву «Емоція на кінчику пензля». Доброволець Іван Тищенко представить глядачам свої художні роботи, аби зібрати кошти на обладнання музею боротьби за Україну, повідомив Олег Черненко на своїй сторінці у Фейсбук. І сьогодні у нашій студії гості – це директор музею боротьби за Україну Олег Черненко. Вітаю вас, пане Олеже. І доброволець самооборони, митець Іван Тищенко. Вітаю вас, пане Іване. Мої вітання. Говоримо сьогодні про цей меценатський захід. Пане Олеже, чия була ідея організувати у музеї боротьби за Україну виставку художніх робіт? Думаю, варто сказати, що ми представляємо не тільки музей боротьби за Україну, а й організацію творче об'єднання «Золота Паланка», де об'єднані митці і творчі люди. І тому Іван, як один із представників її цієї напрямку художнього, ми вирішили зробити такі заходи для всіх наших бійців, що воюють, що малюють. От будемо виставляти їх картини, бо вони до мене дійшли просто такі їхні мольби про те, щоб їх мистецтво нікому не потрібно, тому прийшла оця ідея зробити, допомогти якось їх, щоб було затребувано живопис у нас в місті, ну і в Україні взагалі. Скажіть, будь ласка, ваша думка, це ефективно так збирати кошти саме таким подібним меценатським заходам? Чи, можливо, це потрібно залучатися до грантів? Ми намагались брати гранти, ну це треба фахівців добрих, щоб могли все правильно оформити, ну ми це не змогли. Декілька років писали. Тобто спроба була у вас, так? Були спроби, але є ще напрямки там спільного кошту якогось. Ну просто ми зробили оцей музей боротьби за Україну, але для нього треба обладнання. І так, я хотіла тільки одночасно запитати. Одночасно Іван запропонував зробити такий меценатський захід. Що кошти з цієї виставки так підуть на обладнання для музею. Що саме за обладнання потрібно? Ну, вітрини, перш за все, бо ми поки що не маємо жодної вітрини, де має це все піском розташовуватись. Тому нас же ж ніхто не фінансує і треба шукати допомогу. Дякую. Пане Іване, як ви почали малювати? Це питання задають майже всі люди, з якими стикаюся. Починають малювати саме з дитинства. Усі люди, мені так здається. А потім життя від нас, навіть не життя, а суспільство, яке нас оточує, вимагає від нас якісь певні дії, якісь надають нам інформативний чи занурюють нас в інформативний простір, під тиском якого ми так чи інакше діємо в цьому житті. Чи просто заробляємо кошти, чи розвиваємося всебічно, чи живемо якимсь іншим життям, як іноді бувають такі люди, начебто тільки культурою. А ми маємо розвиватися на всі сторони, на всі боки. І ось був відрив від даної мені можливості при народженні. І в 14-му році розпочав далі цей шлях, чи продовжив. Ну, я якщо не малювала, то я зараз не малюю. Є така фраза, одна художниця сказала на таке саме запитання. Малювати вміють всі. Нехай з 10 двоє не вміють тільки, але якщо їй показати бачення цього світу, то і вони зроблять. Малюють всі люди, без винятку, все життя, тільки в своїй уяві. Своє майбутнє, чи своє минуле, чи сьогодення, вони малюють всі. Бізнесмен в планах своїх, коли розробляє. Ви, коли плануєте ЕТР, теж ви вимальовуєте його, ці майбутні образи. І вони так чи інакше складаються у вас в сьогоденні, малюнки вчорашні. Легко це все зробити, ніж пояснити. Як один кореспондент
написав, що перестало вистачати слів, і я взявся за пензель. Коли слова бракує, то можна викласти це зображення. Досконала мова – це звук, досконала мова – зображення. І коли я зрозумів якісь закони цього буття, те, що я вам кажу, спочатку малюємо, потім маємо. І закортіло передати ось оце розуміння, як працює Всесвіт. І саме цією досконалою мовою. Це або звук, як музикант робить, Баха слухають і досі, і не треба його перекладати. Чи Рембрандта читають і досі, чи Ван Гога. Без слова не треба перекладати знов-таки. Треба тільки занирнути в нього. І ось саме це, і я бажаю передати з 2014 року, або надати новий сенс, чи новий сенс цьому простору, особистому глядачеві, надав йому якусь емоцію, чи розповівши йому ж про самого себе, наштовхнувши його на якусь потрібну мені емоцію, через яку, я так розумію, він повернеться до себе від загального простору. Три картини буде представлено у неділю, так? Так. Якого плану ці картини? Як довго ви над ними працювали? В мене було бажання, я б небо розмалював, якби була можливість. Що там відтворено? Це серія картин, має назву «Дзеркала». Саме через ось ці картини я і мав повернути глядача до розуміння самого себе. Коли він споглядає на роботу, на зображення, яке там відтворено, він починає відчувати, глядач починає відчувати певні емоції. І потім ці емоції його наштовхують на якісь роздуми. І після того він приходить якось подальшим шляхом, подальшими сходинками до мислення вже звернутися до себе, що він є сьогодні і що він буде завтра. Іван Тищенко, це перша вистава робіт Івана Тищенка? Зовсім не перша. А де ще була? По всьому світу. Зараз в Парижі мала відбутися арт-бієналі. Це захід, який почався, чи не почався з нього, а він був на початку ери Пікассо. В Парижі, куди з'їжджаються колекціонери і музейщики, нехай так, музеї всього світу для закупівлі робіт і нових картин, і бачення течії новітнього мистецтва. І нехай так розповсюдження його по світу. Ось через карантин, через епідеміологічний стан це бієналі, воно якось відставляється в часовому терміні. Також приймаю участь у різних європейських конкурсах, виставках в США, ну, по Україні так само. І нічого такого тут немає. Як довго працювали над цими метровими картинами? Ой, це дуже такі важкі роботи. Якщо я маю намалювати не те, що бачу, а те, що відчуваю. На цій виставці малювали те, що відчували, чи те, що так, бачили? Так, те, що відчуваю. Тому важкі? Дуже, дуже. Кожна десь затягнула рік. Я теж думав, що то мастерство, не більше, так швиденько зроблю за 2 дні. Ні, не так. Якщо я маю щось передати, досягнути тої мети, про яку я задекларував, то це потрібно справді пропрацювати. І ось воно так і вийшло. Вони в мене забрали так по року життя ці роботи. Скажіть, чому назва така? Назва виставки, ось вигадав її пан Олеже, саме через то, я так розумію. Ми трохи спілкуємося в цьому повсякденному вирі подій, виходить трохи спілкуватися ще. І я так розумію, що кожна робота, як декларував пан Олеже, має за собою якусь певну емоцію. Вони різні. З однієї серії, яка має за собою мету надати глядачеві можливість повернутися до себе саме через емоції чи через розуміння того зображення, яке глядач споглядає. І ось саме через це, я так гадаю, але краще пан Олеже це сам відповість. Пан Олеже, дивіться, серія називається, за словами Івана Тищенка, «Дзеркала». Так? Так. Ви назвали емоція на кінчику пензля. Це ваше особисте?
враження було після перегляду робіт чи після їх устаткування? Іван готував три роботи, і третя мала бути трохи інша, не та, що на виставці. Ну, нам треба було якось це прискорити, а у нього по року іноді займають доведення до досконалості. І тому одна робота вибивається, ну, якщо дивитись на всі три разом, вибивається з загального плану. І там, де жінка. Іван сказав, що от вона не підходить. Тому я прийшла в голову, да, вона з іншої серії. Вона прийшла там, в голову там ідея. Там два чоловічих обличчя, так? Вони, а одна жінка. Вони кожна з них визиває емоції. І без емоцій навіть на ту жінку при мені наша там співробітниця там подивилася, в неї одразу викликали емоції. Так що тут воно само появилося, ця назва. Скажіть, яким чином ви маєте зібрати кошти? Ці картини мають купити відвідувачі, так? Чи як ви плануєте? Ну, ми плануємо просто, глядачі будуть там якісь пожертви давати на розвиток музею. А, тобто чисто символічно, так, хто приходить, то є... Хто захоче купити, я думаю, Іван з задоволенням продасть. Просто це ж оцінити роботу, яка робила цілий рік, це треба розуміти, що дуже... Ну, праця має бути гідно оцінена. Кожна картина несе емоцію, і від неї інакше дивитись на ці картини просто неможливо без емоцій. Також на людина несе емоцію, звичайно, але картина... Я англійською прикладав, як remember, згадка про щось в минулому. Робота писалася саме, це моя перша робота, коли я взявся за олійні фарби і за полотно. В 2014 року, якраз коли у нас почалося так гаряче літо, і ось того літа я почав її робити, і їздив у відрядження, коли повертався, її продовжував. Вона забирала з мене розуміння, яке я ніс в собі у той час, того, що відбувається з нами, чи не з нами, чи взагалі в усьому світі. І через неї я намагався повернути глядача до розуміння свого минулого. Що він є, що він зробив, як він прожив це життя. Перед цією картиною в мене одна глядачка якось ненавмисно зайшла до моєї студії і плакала. Вона впізнала цей образ в своєму житті і просто була тому образу вдячна і ось розридалася. Така історія. Пане Іване, це символічно те, що Remember, да, виставлено саме буде у музеї боротьби за Україну. Ви як доброволець самооборони, так? Це, мабуть, свого роду якась така данина? Тому що пережито це в російсько-українській війні. Ні. У нас не повинно бути поганих спогадів. У нас повинна бути тверда пам'ять, але без впливу неї на наше майбутнє. Без впливу на наше майбутнє в негативному сенсі. Тобто це не про це. Підтримка, ось і вчора я був у новітньому музеї на Нігаяна, зовсім забутий райончик, але там теж зробили музейчик. І якщо ми плануємо просуватися до ліпшого майбутнього нашим суспільством, то ми повинні рухати всі наші сторони водночас і культурну, і матеріальну, не перевалюючи на одну сторону, як це сталося з нами з 80-х років, ми йшли більшість матеріальним курсом. І от що з нами сталося. Приклад, дуже гарний приклад – це Європа. Вона розвиває як і матеріальний ресурс, так і культурний ресурс. Без відриву одне від одного. І ось що вони мають. В них найкращі автівки, в них одне з найкращих соціальних, за якими женуться всі, просто женуться всі. І ось вони мають музейчики в кожному підвальчику. Вони мають можливість проявити себе людині в різному плані, в якому людина себе бачить в цьому світі. І ось оце справжня демократія, проти якої ще наше суспільство бореться. Якби
не хочу нічого пропагандувати, тільки зараз тільки культуру і нормальне матеріальне буття. Але я бачу, що хто пише кращу музику в цьому світі, яку по декілька століть не знімають з чартів, хто будує найкращі автівки, знову ж таки, бо це ми бачимо, хто будує ось ці мікрофони, чи їх планує і конструює. І все-все-все, чим ми користуємося, це все ж таки культурне суспільство це робить, яке здатно створювати. І моя меценатський через те, що як ці роботи, які вже будуть представлені, в них є якась історія вже, їх бачив світ. Вони вже знакові для суспільства. І на них може і наш глядач вже готовий і прийде споглядати. І саме через, може через них, я маю таку надію, відбудеться знайомство з музеєм. Ось в цьому меценатство. І я за те, щоб музей був повсюди. Як йдеш чи Барселоною, чи Мадридом, просто по вулиці йдеш, чи Парижем, і там кожен крок – це якась пам'ятка, це якась згадка, це якесь відчуття, що це місто особливе. А наш Дніпро має таку історію багато, а її в нас приховують. Чи, не скажу, споплюжують, але нехай приховують. Бо вона нібито не годує нікого. Знаєте, а я проти музею боротьби за Україну. Так. Тому що вона має бути просто музей України або український музей. Скільки ми років вже боремося, і боротьба за Україну триває. Чому ця земля не живе просто Україною? Постійно тут відбуваються якісь сутички, зараз війна триває. Коли ми вже позбудемося, що ми не будемо боротися за свою Україну, вона вже буде у нас, ось поруч. Ось коли наше культурне існування буде йти сумісно з матеріальним існуванням. Коли воно не буде відставати, тоді в нас перестане бути боротьба. Тоді в нас буде вже таке шанобливе до себе і до інших буття. Шляхетна у нас мрія, правда, пане Олеже? Мрія чудова, але, на жаль, 7 тисяч років існування на наших землях землеробів довели, що таки без захисту не буде ні держави, ні землі у нас. Так що треба і боронити, і наші вояки, і митці досі деякі воюють. І тому їх виставки теж будуть у нас в музеї продовжувати цю справу. Ну, я так думаю, що цей музей буде таким патріотичною якоюсь оазою у нас у місті, так? Тому що не вистачає? Тут об'єднані в цьому просторі ще волонтери, бабусі, які там в'яжуть носки, які вон зібрали тут на днях багато волонтерської допомоги, там їжа, одіяла, там ще щось, ковдри всякі, одяг. Щоб ми передали це все. Це вони принесли до вашого музею? Ну, так. Воно зараз от сьогодні ми вигружали якраз. Так що ми їм допомагаємо доправити, підтримати наших бійців. Ми об'єднані цим. Тому у нас представлені їх фотографії в нашому музеї і фотографії волонтерів «Автодніпро», які там дали для нашого музею експонати деякі. Ми стараємось зберегти пам'ять про них, щоб люди знали, які відвідують музей, хто це робив. Музею боротьби за Україну всього-навсього 2 місяці, близько 2 місяців, так? Ну, так. Яким ви бачите через рік цей музей? Ми хочемо, щоб тут було побільше людей, але через, думаю, за рік все-таки уряд наш якось побореть цей коронавірус, проведе щеплення хоча б в більшості населення, щоб можна було спокійно відвідувати подібні заклади. Дякую, пане Олеже. І на завершення хочу у вас запитати, пане Іване, розкрийте, будь ласка, другу і третю картину назви. Чоловік червоний і жінка. Дуже красива жінка. Дуже вродливо, так? Так. Червоний, то має назву «Карма».
Ой, він зі мною так попрацював. Я, коли його робив перший етап, це я 7 днів не спав зовсім. З ним працював. Це ідея його повернутися знов-таки глядачеві до себе, бо знов дзеркала. Людина, дзеркала чому має назву, що людина там побачить якусь свою сторону, свій відрізок життя, який може глядач прожив якось не так, як він це планував при народженні. І ось саме цей образ, він це жива істота, яка нас зустрічає при переході, і яка запитує, що ти зробив для того, щоб перейти на наступний рівень, чи ти залишишся знов тут. І ось ці істоти, вони живі. В міфології індуській чи азіатській вони знайомі, і вони запитують живу душу, яка лишається без плоті, що ти зробила для того, щоб перейти на наступний рівень? Чи ти залишишся знову на цьому рівні, на другий рік, на другий клас? І так, поки жива душа не стане готовою перейти на інший план буття, нехай так звучить. Ось це, ось оця, через мене вона викарбувалась. Тобто могла викарбуватися і через іншого майстра фарби і олівців. Сталося так, що через мене. То і полотно саме живе? Ви кажете, цей образ живе? Я маю надію. Для мене це вже минуле. Для глядача це сьогодення. І жінка? А жінка, ой, то працювалося з бажанням. То вже зовсім інша серія, то не повернути глядача до себе, а просто пряма дія, надання йому якоїсь певної емоції. Це зараз позитивної емоції. Має назву натхнення. Випрацьовувалося теж з бажанням показати Україну через живу дівчину. Ось, і було бажання просто надати пряму емоцію, позитивної емоції глядачеві, щоб він після того споглядання йшов від картини натхненим на якісь свої нові дії і створення свого якогось нового плану буття. Дякую, пане Іване. Скажіть, вам вистачає в житті позитивних емоцій? Я маю ті емоції саме в той час, які мені потрібні. Завжди. І так кожна людина. Те, що вона бажає, те і має. Дякую вам. На завершення проанонсуйте свою подію, пане Олеже, і подію завдяки Івану Тищенку, яка відбудеться в музеї. В неділю о 12:00 відкриття меценатського заходу Івана Тищенка, виставки «Емоція на кінчику пенсля». Приходьте на Висоцького, 2. Це Кам'янський житловий масив, колишній Фрунзенський 2. Дякую вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалися директор Музею боротьби за Україну Олег Черненко і доброволець самооборони, митець Іван Тищенко. А над програмою працювали Микола Ніколішин, Вікторія Сидоренко. На все вам добре. Всього найкращого. Тема дня.